Ти думаєш, ти воєнний, тебе все можна робити? У Маріуполі молодь поставила на місце російського військового і висловила все, що думає про окупантів. Сварка виникла в громадському транспорті. Під час розмови жителі тимчасово окупованого міста заявили, що Росію туди ніхто не кликав. Ти кричала? Ти кричала, хахли! Какого ми хахли, вона кричала? Ви нас не роз'їбали! Пережили за вас войну. За кого? Сколько людей умерло? Ты не думаешь своей головой. За вас. И за вас. Мы вас просили сюда приходить. Така розмова неабияк обурила росіян, які у коментарях під відео стали на захист окупанта. Мовляв, таких жителів тимчасово окупованого Маріуполя потрібно виганяти з міста. Потрібно притягати до кримінальної відповідальності. Образа військовослужбовців. Вигнати в Україну. Вони нам такі не потрібні. Розкуткудакались, а через деякий час слізно просити вибачення будуть. Гнати таких покидьків із Маріуполя.